партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 30 грудня в народному календарі Данилів день. Люди здавна казали, на Данила господиня піч топила, аби тепла на 2 дні вистачило. Якою ж буде погода 30 грудня, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 30 грудня. По області – хмарна погода з проясненнями, вночі без опадів. Вранці та вдень часом дощ та мокрий сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря впродовж доби – від 2 морозу до 3 тепла. Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим! В Тернополі 30 грудня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень часом дощ та мокрий сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря впродовж доби від 1 морозу до 1 тепла. Ось такою буде погода 30 грудня. Це все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.